Тож, вітаю! Вам подобається Nivona 970, ну сподіваюсь, так. І я вас розумію. Це дуже крута машинка з класними фічами, як то великий сенсорний дисплей, яскравий, зараз ми його теж подивимося. Молочний моторчик, який керує піненням молока і сам для вас міняє положення молоко гаряче або піна автоматично. Це додає, звісно, і температури молочним напоям, і смаку, і приємності пінки. Але завжди хочеться зекономити, і існує така модель, як Nivona 930. Виглядають вони дуже схожі. Здається, що різниця тільки в передній оцій панельці. То от зараз ми розберемо точно. Іменно розберемо ці кавомашини. Я покажу, що внутрі. І ви вже для себе вирішите, наскільки кардинальна між ними різниця, бо по ціні різниця там суттєва. Якщо вгадувати, давайте 30-40%. Мені здається, я десь точно попадаю в цей розбіг. Я, звісно, не дивився. Так, давайте почнемо трохи з дизайну. Як я і казав, ці машинки виглядають майже однаково, за винятком передньої цієї частинки. І того, що не видно внутрі. Взагалі, мені 970 дуже візуально заходить, такий серйозний апарат, прямокутні форми. Я навіть вважаю, що цю машину можна ставити як для бізнесу. Тож зараз всі хочуть, щоб керування було як на великих апаратах через сенсорне керування, через візуальність, і ця машина це дає. Так, і дивимося 930. Чим же вона відмінна, крім великого стрибка в ціні? Чесно кажучи, ну теж, те, що кидається в око, оця передня частинка. От, по тому екран, ну так, більш простішої якості, там не настільки яскраві барви, і, звісно, він менший і не сенсорний. От. І плюс оця фірмова система, про яку я розповідав, пінення молока, перемикання молоко або піна, на цій машині відсутня. Тут просто звичайний капучинатор, як на звичайних 7-8 серіях. Тож давайте розбираємо. Але перед розбором все ж давайте насолодимося цим дисплеєм, яким гарно керувати. Тут у нас 9 швидких напоїв, ну 9-й, звісно, у нас MyCoffee, де можна собі запрограмувати якраз ще 9. Тобто, по суті, 8 і 9-й програмується індивідуальні налаштування. Промивання швиденькі тут і налаштування кавомашини. Як то час, теж налаштування напоїв, жорсткість води. Давайте статистику подивимося на цій машинці. 2000 порцій. От. І цим дисплеєм реально гарно і приємно користуватися. Тобто ви запустили, якщо у вас в офісі стоїть такий апарат, то, звісно, ваші партнери або клієнти будуть в захваті, що у вас така крута кавомашина, ще й гарно готує. Конкретно, як всі міліти Nivona, ця машина готує круто, плюс додається оця фірмова система пінення молока. Так, ну, можна розібрати. Так, отак виглядає в розборі. Про фірмову нашу систему тут трохи брудненько, це, звісно, треба все мити. Про фірмовий мотор з перемиканням каже нам передній капучинатор. Він тут індивідуальний, якраз з регулюванням піни. Внутрішні частини відповідають всім частинам міліта Nivona, і якщо ми зараз розберемо нашу 930, ми нічого тут особливого не побачимо. Це все буде відповідати 930 теж. Тож, по суті, вся наша відмінність знаходиться от в цьому блоці. На перший погляд здається, що цього замало, але весь цей блок, по суті, коштує передній дисплей 250 євро, моторчик капучинатора щось коло 40, капучинатор теж там не дешевий. Тобто увесь цей блок нам буде вставати якраз в ту різницю, яка є між цими машинами. От, і оця частинка якраз нам робить цю машину топ-апаратом. Звісно, можна казати, що все інше начиння в цій машині таке саме, як 930, але, ну, як на мене, ми втрачаємо основне. От наша 930, давайте дивитися. Це капучинатор, він звичайний, він просто від 8-ї серії, без ніяких там супер ідей, супер технологій. Дисплейчик теж простенький. В принципі, можемо запустити, я вам покажу. Давайте теж подивимось.
Далі дивимося. В іншому кавомашина ідентична нашій 970. Все те саме, всі ті самі компоненти, кавомолка, все те інше. Запускаємо. Отак виглядає наш дисплейчик. Він невеличкий, керування тільки джойстиком. Ну, давайте так, краще, ніж на 820-й Nivonni, але, звісно, дуже далеко від 970. По готуванню кави, чесно кажучи, тут паритет. Якраз всі технології, як то привід, заварний блок, вони однакові на 970 і 930. Тут не буде ніяких там супер особливостей. Тут у нас те саме передзмачування, ті самі налаштування міцності, ті самі кавомолки, тож ці машини так-то однакові. То що так, зараз подивимося, як готує кавку наша красуня. Готує, звісно, круто. Навіть на третій міцності можна, звісно, якщо ви хочете зранку супер-мега еспресо, додати собі, поставити четверте, але не перебирати. Тобто п'ята то буде занадто, насипе нам на заварний блок. Тож так, як на мене, порівняння цих машин, це як, допустим, ви берете автомобіль преміум бренда і берете в різних комплектаціях з різним мотором. От 930 це, допустим, стартова комплектація, де немає багатьох фіч, що у вас не може бути. Може бути трепчаний салон, допустим, музика така недорога стояти, можливо, якихось систем помічі не буде, і мотор. Давайте так. Якийсь 2-літровий, давайте візьмемо BMW. BMW з 2-літровим мотором в стартовому тюнінгу. Тобто там щось 197 чи щось кінських сил. От. А 970 це BMW з 3-літровим мотором на 382 кінські сили. Тобто, і коли ви натискаєте газ, ви отримуєте задоволення від машини, від їзди, від всього. Тобто ви розумієте, за що ви заплатили, і ви не будете шкодувати, що ви переплатили те ж саме за 970. Коли ви будете кожен день користуватись цим дисплеєм, молочними напоями, бачите, як гості дивляться на вашу машину, ви не будете шкодувати так точно. Тож, на мене, ці дві машини, кавомашини, вартують своїх коштів, звісно, якщо хочете зекономити. Ну, 930, звісно, якщо так рахувати, фіч за 1 гривню, звісно, краще 970, але в цілому 970 це значно більш завершений преміальний продукт. Тобто, чесно кажучи, 970 всім і рекомендую. Наразі в наявності одна, 21 рік, 8 тисяч пробігу, 28 тисяч гривень ціна. Гарна кавомашинка, якщо цікаво, звертайтесь. От. То, я ж кажу, 970 мені заходять. Дякую, до побачення.